Де тільки була можливість, на українці не допускали, а тільки поля. Поля, на якій на всі дорожна станція, да, вокзал, теж там, і там українці не були, і там не допустили, там все поляки робили. Навіть тяжкі роботи, такі на путях, як тепер роблять, путейщики називають їх, так? Да? Це не українські слова, але... Кулійовщики, так? Кулійовщики, так. О. І то рідкий сам українець міг попасти. А мені. Не пропонували перенести метрику до костелу? То Бог мені того стояло пропонував. Переходили на польське. Переходили люди? Ну, майже ні. От, переходи на польське, будеш мати роботу.